ビュンビュンビュンビュン。Шановні друзі, а в мене прохання, може якось так ви преса якось так, щоб не закривали депутатів, бо вони будуть ображатися. Може вам стільчики дати, а? Дайте стільчики, може, їм. Ні? Подумайте, будь ласка, там, секретаріат. Так, шановні друзі, ми сьогодні будемо проводити з вами позачергову сесію. Саме урочисту сесію з нагоди підписання угоди про побратимство двох міст Вінниці та Калсрує. Це 39-та позачергова сесія Вінницької міської ради 8-го скликання. На початку я хотів би представити наших гостей. В першу чергу давайте привітаємо наших друзів з міста побратима Калсрує. Це мера міста Франка Ментрупа. Директора головного відділу муніципалітету Карлсрує Мартіна Відеркера. Також з нами депутат міської ради Карлсрує, партія Список Карлсрує Люпо Крамер. Депутат міської ради Карлсрує, Вільна демократична партія Том Х'єм. Депутат міської ради Карлсрує, соціал-демократична партія Рафаель Фехлер. Представник головного офісу міжнародного відділу, яка, в принципі, я думаю, організувала все, щоб ми і тут були, і могли і в Карлсрує, я кажу, гарно перебувати і отримувати враження, це Ізабель Фертінг. Депутат міської ради Карлсрує партії «Зелених» Бенджамін Бауер. І депутат міської ради Карлсрує партія «Християнсько-демократичний союз» Тільман Фанкхух. Колеги, ну, по нашій традиції, давайте на початку самої сесії вшануємо пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання.
Так, шановні колеги, ще, ну, я думаю, ви всі бачите, але я повинен сказати, ось, що з нами також є голова військової адміністрації Сергій Сергійович Борзов і В'ячеслав Соколовий, голова Вінницької обласної ради. Так що давайте їх привітаємо також. Так, для початку сесії нам необхідно зареєструватися. Давайте реєструємося. «44. Сесія правомочна. По лічильній комісії в нас немає Нафрійчука. Є необхідність вносити зміни? Достатньо буде? Секретаріат, в нас немає мери. Є необхідність вносити зміни? Немає. Окей, тоді ставлю на затвердження порядку денного. Перше, одне питання – це про затвердження угоди про побратимство між містами Вінниця та Карлсрує. Ставлю на голосування дану пропозицію в цілому. «44. Рішення прийнято. А хто у нас один не голосував, перевіряйте, карточка не працює. От. Так, значить, тоді переходимо до самого проведення сесії. Сьогодні Вінниця радо зустріла вельми поважних гостей з міста Карлсрує. Вінниця і Карлсрує – міста з різною історією і традиціями. Нас роз'єднує відстань близько 2000 кілометрів, але поєднує спільна мета – партнерство та співпраця заради миру та спільного європейського майбутнього. Нещодавно вінничани відвідали Карлсрує, а сьогодні ми вітаємо наших друзів та побратимів на нескореній українській землі. Пані і панове, до промови запрошується вінницький міський голова Сергій Моргунов. Шановні колеги-депутати, шановні вінничани, шановні наші друзі, шановний Франк, сьогодні це фактично зустрічна церемонія, якою ми фіксуємо наше спільне бачення, прагнення побудувати дружні відносини не тільки між містами, а й між народами, українським і німецьким, між членами територіальної громади міста Вінниці і міста Карлсрує. Моє перше знайомство з Франком Ментрупом відбулося онлайн-режимі в вересні 2022 року. Перша персональна зустріч відбулася у жовтні на конференції в Аусбургу. А в листопаді, вже коли наше місто було на порозі повного блекаута, саме Карлсрує нам надало таку достатньо серйозну комплексну допомогу. І от ті зелені намети, які ми встановили як мобільні пункти незламності, це саме була допомога від територіальної громади Карлсрує. І ми вже тоді відчули, що територіальна громада Карлсрує, міська рада, депутати міста Карлсрує і міський голова, вони досить серйозно вболівають за всі ті процеси, я маю на увазі війна, яка відбувається в країні. І ті виклики і проблемні питання, які могли би бути з цим блекаутом. У квітні наша делегація відвідала Карлсрує і познайомилася ближче з самим містом, його мешканцями, відчула його атмосферу і дізналася цінності громад. Можу точно сказати, що дуже гарне, затишне, приємне місто. І я думаю, що після перемоги кожен буде мати можливість, а саме головне – бажання відвідати це чудове місто. Сьогодні ми зустрічаємося як давні друзі. І дуже хочемо, щоб наші німецькі колеги теж пізнали Вінницю, пізнали нашу гостинність, нашу таку українську душу. Маємо надію, що завтра вже, коли будемо прощатися, то ви все правду скажете про місто Вінниці і про вінничан. До речі, під час перебування вінницької делегації у Карлсрує був підписаний меморандум про співпрацю між двома технічними університетами – нашим вінницьким і Карлсрує.
А нещодавно стало відомо, що керівники цих вищих навчальних закладів опинилися в світовому рейтингу кращих ректорів та університетів 2023 року. Це Віктор Біліченко і Олександр Ваннер. І для нас це було досить серйозно і приємно, тому ж вітання нашим обом ректорам. Маємо сподівання, що плани по обміну досвіду та знаннями із німецькими фахівцями та науковцями дадуть гарні результати і будуть корисними і цікавими для обох сторін. В рамках нашої співпраці між містами ми маємо наміри також налагодити партнерські взаємовідносини в плані урбаністики, інформаційних технологій, альтернативних джерел енергії, освіти, культури, охорони здоров'я. І перші кроки ми вже в цьому відношенні робимо. Окремо відзначу, що ми прагнемо створити можливості для налагодження контактів між людьми. Саме головне, і одноразово ми говорили з паном Франком, що одна справа, коли спілкуються між собою муніципалітети, я маю на увазі міські ради, там працівники, але дуже важливо, щоб був контакт між членами територіальної громади. Отак, як, наприклад, у нас з 56-го року це відбувається з містом Кельце, Польща. І от ми дійсно налаштовані саме от на такий, як кажуть, дух налагодження оцих побратимських відносин. Маємо багато планів. Але на сьогоднішній день для нас найважливіше, щоб в Україні закінчилась війна. І саме нашою беззастережною і беззаперечною перемогою. Перемогою України і українського народу. Росія принесла багато горя і сліз. Тисячі українців переживають страшні страждання від втрат рідних, побратимів, від каліцтва, від втрати своїх домівок. Зруйновані цілі родини. Загинули сотні дітей. Десятки міст та селищ рашисти повністю зрівняли з землею. І кожен, хто є в цій залі, в тому числі, має в своїй історії або різні історії, які пов'язані з війною. Злочинні дії Росії не минули жодну родину в нашій країні. Але попри це Україна стоїть і бореться. Адже ми маємо справжніх друзів і в Європі, і в світі, і в Карлсруї, і в багатьох наших містах-побратимах. І як на рівні держави, і так і на рівні муніципалітетів. І саме ця подія – це в цьому підтвердження. Я дякую нашим колегам з Карлсруї за партнерство і вітаю всіх вінничан із появою нового друга в особі громади німецького міста Карлсруї. У нас кажуть так – добрий час. Добрий час і слава Україні! Шановні присутні, до промови запрошується мер міста Карлсруе доктор Франк Ментруп. Sehr geehrter Herr Oberbürgermeister, lieber Serhii Murgunjov, liebe Bürgermeisterinnen, liebe Bürgermeister, lieber Vorsitzende des Stadtrates, liebe Stadträtinnen und Stadträte, liebe Bürgerinnen und Bürger von Vinnytsia. Міської ради Сергій Монгрунов, шановні пани та панове, шановні депутати міської ради, шановні гості. Die Ukraine ist Hoffnung für ganz Europa. Das hat unser Bundeskanzler Olaf Scholz Ende vergangener Woche bei der Verleihung des Karlspreises gesagt. Der Karlspreis ist die älteste und bekannteste Auszeichnung, mit der seit 1950 Persönlichkeiten des öffentlichen Lebens geehrt werden, die sich um Europa und die europäische Einigung verdient gemacht haben. Україна є надією для всієї Європи. Так сказав бундесканцлер Німеччини Шольц в кінці останнього тижня, коли вручали премію Карла Великого. І найвагоміша і відоміша премія була не тільки дана нашому президенту Володимиру Зеленському, а й всьому українському народу, який мужньо і з рішучістю дивиться в майбутнє. І ми сподіваємося, що наша присутність і
наша співпраця буде плідно продовжуватись. Я дуже радий тут з вами привітатися у Вінниці. Jetzt bekam diese Auszeichnung nicht nur ihr Präsident Volodymyr Zelensky, den Karlpreis 2023 bekam auch das ukrainische Volk verliehen für seine Tapferkeit und seine Entschlossenheit, mit der es unseren Kontinent und unseren damit verbundenen Werte gegen die barbarische Aggression, die der russische Präsident begonnen hat, verteidigt. Und wir verneigen tief unsere Häupter vor diesem Mut und dieser Entschlossenheit und sagen hier die unbedingte Unterstützung auch der Stadt Karlsruhe und aller ihrer Repräsentanten zu. З цією нагородою ми вшановуємо мужність українського народу і даємо поштовх для того, щоб продовжувалось крок до перемоги. Es ist schön und wir sind umso dankbarer, dass wir heute nach einem Besuch der Delegation aus Vinica im April in Karlsruhe nun bei Ihnen hier vor Ort zu einem ersten Gegenbesuch sein können. Es ist schön, dass wir mit Ihrer Stadt eine Partnerstadt initiieren konnten. Wir danken herzlich für Ihre Offenheit, wir danken für die Gastfreundschaft und sind sehr begeistert, wie wir hier bei Ihnen empfangen werden. Ми дуже раді, що сьогодні у нас є візит з нашого боку, відповідь на той візит, який відбувся у Сергія Моргунова в Карлсрує, і ми сподіваємося на подальшу співпрацю. Wir sind gemeinsam verbunden in Europa. Ein Europa, das aus den Schrecken zweier Weltkriege gelernt hat und stolz ist auf das friedliche Zusammenleben seiner Völker, das politische und wirtschaftliche Miteinander, die Schönheit der kulturellen und sprachlichen Vielfalt, das Stolzes auf Freiheit und Demokratie, auf Rechtsstaatlichkeit und auf den Schutz der Menschenwürde und der Menschenrechte. Ми поєднані з Європою і ми підтримуємо всі ці необхідні стратегії щодо свободи, свободи прав людей, і ми будемо боротися разом. Dabei ist es wichtig, dass nicht nur auf der nationalen Ebene gemeinsame Aktivitäten und eine gemeinsame Politik in Europa betrieben wird, sondern dass auch eine Freundschaft zwischen den Städten, zwischen den kommunalen politischen Ebenen, vor allem aber auch zwischen den Bürgerinnen und Bürgern der Städte ganz konkret und ganz direkt entsteht. Але не тільки головним є те, що ми на національному рівні співпрацюємо, а також і на регіональному, що ми можемо завдяки комунальним програмам допомогти розбудові нашої держави України. Und es ist noch kein ganzes Jahr her, dass wir uns in Karlsruhe auf den Weg gemacht haben, eine Partnerstadt in der Ukraine zu finden. Ich will die Entwicklung der verschiedenen Schritte, die mein Kollege dargestellt hat, gar nicht wiederholen. Aber ich darf mich ganz herzlich bedanken bei dem Amtskollegen Morhunov, aber vor allem auch bei der Stadt Vinica insgesamt, in welcher Geschwindigkeit und mit welcher Zielstrebigkeit wir diese Städtepartnerschaft jetzt gemeinsam auf den Weg gebracht haben. За цей рік пройшло дуже багато подій, і я не буду повторювати те, що говорив вже міський голова, про ті всі заходи, які ми вже зробили, але ми сподіваємося, що надалі ми будемо продовжувати нашу співпрацю. Wir stellen auch in den wenigen Stunden, die wir jetzt bereits in Vinica sind, fest, wie hervorragend diese beiden Städte zueinander passen. Wir haben heute Morgen etwa die besondere Begeisterung der Stadt Vinica für ihre Straßenbahnen und für ihren öffentlichen Personennahverkehr erleben dürfen. Das ist eine unmittelbare Parallele zur Stadt Karlsruhe, die seit Beginn der 1990er Jahre insgesamt 700 Kilometer Schienennetz in den Regionen um Karlsruhe herum mit Nahverkehr und auch Regionalverkehr versorgt und damit einer der Pioniere für den öffentlichen Personennahverkehr in Deutschland geworden ist.
Сьогодні вже зранку ми відчули ту атмосферу вашого міста і побачили, наскільки наші міста схожі. Ми можемо прокласти ці паралелі між нашими містами для того, щоб потім розбудовувати вашу Вінницю. Ich habe erfahren, dass Vinica die Stadt der Innovationen, der Ideen ist. Auch da hat Karlsruhe eine lange Tradition. Karl Benz, der Erfinder des Automobils, ist ein Karlsruher und hat auch bei uns an der Technischen Universität studiert. Das Laufrad, also der Vorgänger des Fahrrades, ist von einem Karlsruher gegründet worden. Aber auch viele soziale Innovationen sind in Karlsruhe erstmals auf deutschem Boden ausprobiert worden, so zum Beispiel das erste Mädchengymnasium, sodass auch die ersten Studierenden, die Frauen waren, ihren Schulabschluss in Karlsruhe gemacht haben. Помітили, що Вінниця досить інноваційне місто. І також можемо і похвалитися, що в Карлсруе жив Карл Бенц, той, хто винайшов автомобіль. І також у нас була перша жіноча гімназія в свій час. Auch haben wir erfahren, dass Vinica früher eine Grenzstadt war, was noch durch ihre beiden Schwerter im Stadtwappen repräsentiert ist und sie heute mitten in einer florierenden Nation liegen. Karlsruhe ist und war immer eine Grenzstadt zu Frankreich und Karlsruhe ging es auch immer gut, wenn es eine Stadt mitten in einem friedlichen Europa war. Ми дізналися сьогодні, що Вінниця колись знаходилася на кордоні, а Карлсруе також знаходиться на кордоні з Францією, і в цьому також ми можемо мати спільні риси. Und deswegen will ich allen selbst die Chance geben, Karlsruhe kennenzulernen und meine Beschreibung über Karlsruhe jetzt hier abschließen. Ich darf alle Bürgerinnen und Bürger von Vinica einladen, nach Karlsruhe zu kommen, die neue Partnerstadt kennenzulernen. Ich werde alle Bürgerinnen und Bürger in Karlsruhe motivieren, nach Vinica zu kommen und Vinica kennenzulernen. Aber das Wichtigste im Moment ist erstmal, dass wir in der Krise zusammenstehen und dass wir hoffen, dass dieser furchtbare Krieg so schnell wie möglich beendet wird. Звичайно, я б хотів запросити, щоб і жителі Вінниці познайомились з нашим містом Карлсруе, з його історіями, визначними місцями, а жителів Карлсруе, відповідно, запросити до Вінниці, щоб вони дізналися більше про це місто, місто-партнер Карлсруе. Und uns in Karlsruhe, aber auch in der Mehrheit auf der nationalen Ebene ist klar, dass die Ukraine die Verantwortung trägt und auch das Recht hat, zu definieren, unter welchen Bedingungen dieser Krieg am Ende beendet werden kann. Und sonst niemand. Більшість людей зараз не знає, як буде закінчуватися ця війна, як нації між собою знайдуть спільну мову. Bis dahin stehen wir fest an der Seite der Ukraine und auch an der Seite unserer neuen Partnerstadt Vinica. Wir werden in Krisensituationen immer wieder versuchen zu helfen, aber unsere große Vision ist ein gemeinsames Europa, zu der wir dann in den nächsten Jahrzehnten als Partnerstädte ganz intensiv beitragen wollen. Ми будемо підтримувати Україну, ми будемо підтримувати нашого партнера, місто-партнер Вінницю, і щоб ми разом прийшли в нашу спільну Європу, і щоб Україна стала вже повноправним членом Євросоюзу. Vielen Dank auch für diese beeindruckende einstimmige Abstimmung. Ich stelle fest, dass die Demokratie hier in Vinica deutlich schneller ist als bei uns. Sie brauchen nur 5 Sekunden für eine Abstimmung, wir brauchen 10 Sekunden in unserem elektronischen Abstimmungssystem. Дуже вам дякую за таку одностайну і швидке голосування. У Вінниці, в Україні, вам всього знадобилось 5 секунд для того, щоб прийняти рішення, а у нас Карлсруе з бюрократією ще поки що проблеми. Тут треба вже 10 секунд.
Auch wir bringen einen einstimmigen Beschluss unseres Stadtrates zu dieser Städtepartnerschaft mit, was nicht selbstverständlich ist, weil es auf der nationalen Ebene durchaus sehr unterschiedliche Einstellungen der Parteien auch zur Entwicklung in diesem Krieg gibt. Bei uns im Stadtrat waren sich auch die Vertreter aller dieser Parteien sehr einig, was die Beurteilung des Krieges, des Angriffskrieges Russlands auf die Ukraine, was aber auch die Zustimmung zu unserer Städtepartnerschaft betrifft. Що стосується угоди про партнерство, то я хочу наголосити, що у нас в міській раді демократично засідають представники різних партій, і вони також одноголосно проголосували за це партнерство з вашим містом Вінниця. Deswegen verbleibt mir auf einen baldigen Frieden, auf einen Sieg der Ukraine und auf eine gute Städtepartnerschaft und ein gemeinsames Europa dann in den nächsten Jahrzehnten. Wir in Karlsruhe stehen bereit, Vinica steht bereit. Ich glaube, das wird eine ganz wunderbare Freundschaft werden. Vielen Dank für das Vertrauen. І тому я вам дуже дякую. Я бажаю Україні миру, перемоги, і щоб ми вже в мирний час могли співпрацювати, і зараз, і в мирний час могли співпрацювати, розбудовувати наші міста. Я вам дуже вдячний за увагу. До промови запрошується голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Депутат міської ради фракції «Слуга народу» Сергій Борзов. Хочу подякувати, перш за все, уряду Німеччини, народу Німеччини за допомогу в війні з рушійською навалою. Там синхрон. Плюс. Хочу подякувати шановній делегації за те, що вона не побоялася саме в цей період і завітала до нашого міста. Я впевнений і глибоко переконаний, що підписання цієї угоди дасть тільки позитивний поштовх на шляху до європейської інтеграції саме нашого міста. Ні на що не натякаю, але цікава ідея. Саме місто Карлсруе називають містом права, і там знаходиться Федеральний конституційний суд Німеччини, Федеральний суд Німеччини і Генеральна прокуратура Німеччини. Дякую всім депутатам міста Карлсруе, меру міста Карлсруе. І впевнений, що слідуюча делегація депутатів міської ради вже завітає в наше місто побратим. І військової адміністрації. Слово не може після війни. Слава Україні! До промови запрошується голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Шановні міські голови міст-побратимів вже, шановні наші гості-депутати, шановні депутати міської ради, шановний Сергій Сергійович, насправді сьогодні ми маємо дуже важливий день. Угода про побратимство німецького міста Карлсруе та обласного центру нашої Вінниччини – це подія, яку ми з вами вперше переживаємо в своїй історії. Дуже цінно, що у важкі для України часи в нас з'являються не просто зарубіжні партнери, а друзі-побратими. Саме в цей час, коли Україна бореться за демократію і вільне життя, за цінності, які ми
разом сповідуємо з вами. І саме ці цінності сьогодні боронять наші військові за таку саме демократичну і вільну Україну, і за демократичну Європу воює українське військо. В цьому ми відчуваємо велику допомогу і дякуємо країнам-партнерам, містам, громадам, окремим людям, оскільки ця допомога починається від навчання українських солдат, допомога жінкам і дітям в прихисті. Це і квадрокоптери, і військовий одяг в зимовий період, і в важкий період на межі блекауту, допомога генераторами, продуктами харчування в тисячах, десятках тисяч тонн. Я переконаний, що Україна переможе, і ми з вами будемо будувати єдину демократичну Європу. Повірте, ми вміємо і дружити, і працювати, і разом з вами зможемо розвивати наші регіони, наші міста і наші громади, міняючись досвідом, підтримуючи один одного. Але зараз основне – перемогти ворога. І дуже важливо, що ми в цьому не єдині. Бажаю успіху в розбудові наших партнерських дружніх стосунків. Перемоги нам усім. Слава Україні! Дякуємо, Сергій Сергійович, В'ячеслав Петрович. Ну що, будемо переходити до голосування. Але я забув саме ще головне. Дивіться, як сьогодні гарно співпали дати. У нашого колеги сьогодні день народження. Піжевського Андрія Анатолійовича. Якраз до його подарунок йому ще й зробимо, що в цей день підпишемо відповідну угоду. Давайте привітаємо Андрія Анатолійовича. Побажаємо здоров'я. Здоров'я, благополуччя, всього самого найгарщого. Дякую. Так, колеги, значить, перед тим, як перейти до голосування, угода у вас всіх, ну, проєкт рішення у вас всіх є, але я таки зачитаю текст угоди, а потім вже перейдемо безпосередньо до голосування. Значить, угода про побратимство між Карлсрує, Федеративна Республіка Німеччина, та Вінниця, Україна. Продовж десятиліть муніципальні партнерські стосунки пов'язують федеральні землі, регіони, а також людей, і в такий спосіб роблять засадничий внесок до співжиття в Європі. Відносини між німецькими та українськими містами-побратимами ФРН та України супроводжують її на шляху інтеграції до спільноти європейських держав. Вони є втіленням проявленої солідарності та взаємної підтримки у часи скрути та криз. Міста Карлсрує та Вінниця хочуть вирішувати цим спільним шляхом та закріпити його на всіх рівнях за допомогою ланцюжка дружби. Як представники Ради відповідної громади ми заявляємо, що за допомогою цієї угоди ми засновуємо побратимські відносини між Карлсрує та Вінницею. Від імені наших громадян ми запевняємо, що будемо забезпечувати обмін ідеями та сприятимемо стосунками між нашими містами, міськими установами та людьми. Співпраця та зв'язки будуть різноманітними та гнучкими за своїм спрямуванням. Ми будемо орієнтуватися, з-поміж іншого, на сферу освіти, інформаційних технологій, використання альтернативних джерел енергії, урбаністичної мобільності та розвитку простору, а також культурну та наукову сфери. Великого значення надаватимуть також контактам між громадянами на рівні громадянського суспільства задля сталого розвитку з цих стосунків та їхнього супроводу. Ми беремо на себе зобов'язання цілеспрямовано формувати зв'язки та довіру між нашими громадами, щоб зробити внесок до спільного миру в Європі. Цю угоду підписано 23 квітня 2023 року у місті Карлсрує,
та буде підписано 19 травня 2023 року в місті Вінниці. Її складено німецькою та українською мовою. Обидві версії мають однакову юридичну силу. Вінниця, 19 травня 2023 року. Отож, ставлю на затвердження відповідний проєкт рішення щодо затвердження угоди про побратимство між містами Вінниця, Україна та Карлсрує, Федеративна Республіка Німеччина. Голосуємо в цілому. Нажимайте на ці клавіші сильно. 45, рішення прийнято одноголосно. Підписання угоди про побратимство між містами Вінниця, Україна та Карлсрує, Федеративна Республіка Німеччина, запрошується вінницький міський голова Сергій Моргунов та мер міста Карлсрує доктор Франк Мендруп. Присутні наразі у цій залі, має відбутися ще одна історична подія, а саме спецпогашення власних ексклюзивних конвертів та марок під назвою «Міста спокою та рівноваги Карлсрує Вінниця» з серії «Побратими». На знак шани та вдячності за підтримку, співпрацю та сталий розвиток громад Вінницька міська рада, Вінницька дирекція акціонерного товариства «Укрпошта», Офіс туризму Вінниці та Інститут розвитку міст випустили поштову марку та конверт, присвячену нашому новому побратиму та другові місту Карлсрує. На марці зображено два символи міст – палац Карлсрує, архітектурний образ якого доповнює вежа, та символ нашого міста – вежа Артинове. Дві вежі – як чергове нагадування про те, що ми непохитні та сильні у спільній боротьбі з агресором, єдині у цілях та прагненнях. До церемонії спецпогашення запрошується міський голова Сергій Моргунов, мер міста Карлсрує доктор Франк Мендруп та директор Вінницької дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Володимир Шаловінський.
Громадська рада на знак шани та вдячності за побратимських відносин між Вінницею та Карлсрує, за всебічну підтримку, справжнє дружнє партнерство та співпрацю, відзначає подяками наступних представників делегації з міста побратима Карлсрує, а саме Наталію Кох, представника Асоціації українців у Карлсрує. Великий жаль, вона не могла приїхати. Дякую, якого маю отримати Наталія. Також разом із подякою міський голова Сергій Мосунов дає до українського книжки про історію України, а також саме тоді, коли Сергій делегацію. Вінницької міської ради нагороджується Ізабель Перті, представник відділу міжнародної співпраці муніципалітет Карлсрує. Прийняли, що ми підписали угоду про побратимство з містом Карлсрує. Я думаю, що ви це все знаєте всі, цю історію з Дулом Дахом. Знаєте, так? Це саме порізане дуло танка Т-80 БВМ. Це модернізований танк, один із найновіших танків Російської Федерації, який приймав участь перед війною в параді в Москві на Червоній площі. Але під час вторгнення з боку Білгорода його знищив наш український підрозділ «Кракен», де служив багато вінничан. І саме представник такої волонтерської і громадської організації «Шахіна» Діана Павлоленчук, вона одна із ініціаторів саме створення таких сувенірів. Вона з одного боку на згадку про цю трагедію і на те, що ми можемо нищити ворога. І те, що ми можемо зробити будь-якої техніки, тих осіб, кавичка, які посягнуть на нашу територію. Тому передаю шановному пану Франту Мертвуку від наших волонтерів саме цей сувенір. Ми привезли з собою подарунок з Карлсрує. Das ist ein Rehkitz Bambi, das kennen vielleicht manche aus entsprechenden Filmen. Що також відповідає багатьом фільмам. Das ist hergestellt in unserer Majolika, das ist eine Keramikfabrikation, die es in Karlsruhe seit 1911 oder 1913 gibt, eine der ältesten Keramikmanufakturen in Deutschland. Це виріб однієї з найстарніших мануфактур в Німеччині, Майолики. Und in den 60er Jahren ist die Verleihung des Bambis, das war damals der wichtigste deutsche Medienpreis in Karlsruhe, jedes Jahr passiert. І там також відбувається нагородження премії за медійне мистецтво. Und das waren dann Zeiten, in denen Rock Hudson, Gina Lollobrigida oder Sophia Loren in Karlsruhe präsent waren. Ein bisschen die goldene Medienzeit unserer Stadt. Були такі часи, коли і Софі Лорен могла завітати до Карлсрує на такі презентації і премії. Deswegen hat dieses Rehkitz, dieses
Zambi aus Karlsruher Fabrikation für die Emotionen und das Herz der Karlsruher immer eine ganz besondere Bedeutung. І тому цей маленький Бембі із Карлсрує, він і символізує ті емоції і нашу підтримку, які ми вам даруємо з Карлсрує. Und jetzt freue ich mich, dass wir ein solches Bambi mitgebracht haben, damit es jetzt hier in Vinica immer an die Partnerstadt erinnert, aber auch ein Zeichen der Internationalität, der Demokratie und der Offenheit unserer beiden Partnerstädte ist. Цей маленький Бембі – це не тільки символ того, що ми даємо вам, даруємо вам на згадку, але це також це символ демократії, партнерства і взаємодопомоги. Я б давно казав, що треба мати свій символ вірної. Пам'ятаєте, так? Дуже приємно, дякую. Wir haben auch hier eine Fotografie aus Karlsruhe und auch zu Karlsruhe mitgebracht. Ми також привезли вам цю фотографію з Карлсруе міської ради. Karlsruhe ist ja eine Kleinstadt und der Mittelpunkt und der Beginn von Karlsruhe war der Turm dieses Schlosses, unter dem auch im Jahr 1715 der Grundstein von Karlsruhe gelegt wurde. Karlsruhe ist ein kleines місто, але ворота цього замку це якраз є шляхом, який був відкритий 1715 року до нашого міста. Das Karlsruher Schloss war der Mittelpunkt und davon sollten 32 Strahlen als Straßen symmetrisch in die ganze Welt führen, wie eine große Sonne. Цей замок Карлсруе був центром, вже від якого йшли 23 вулиці і дороги в різні країни. Und die wichtigste dieser Straßen ist die sogenannte Via Triumphalis, die direkt nach Süden führt. Und wir stehen jetzt auf dieser Via Triumphalis und schauen auf das Schloss. І найцікавіше це вуличка, яка веде на південь, з якої ми можемо так звана Триумфальна, з якої ми можемо бачити цей замок. Und das ist damit erstmal ein Ausdruck eines sehr absolutistischen Machtanspruchs. І це якраз вираз абсолютного влади. Und genau in diese Achse hat jetzt ein Künstler, man sieht es an diesen kleinen Schildern, Sichtbehinderungen, hat etwas Künstlerisches installiert und auf diesen Tafeln stehen wichtige Texte aus den Menschenrechten, den Grundrechten und etwas, was mit der Rechtsstaatlichkeit zu tun hat. На замку там представлені дошки, на яких прописані всі права людей, які потрібно вважати. Denn am Ende geht es um die Ausgewogenheit zwischen Vergangenheit und Zukunft, die Ausgewogenheit zwischen Macht haben, aber auch Macht teilen und die Ausgewogenheit der verschiedenen Menschen mit unterschiedlichen Interessen, die eine Stadtgesellschaft bilden. І таке поєднання старовини і новітніх пам'яток якраз символізує зв'язок між минулим і сьогоденням, між владою, але також і з тим, як повинна розподілятися влада. Das ist eine typische Ansicht von Karlsruhe, die jeder, der meiner Einladung folgt, auch selber mal anschauen kommen kann. І так виглядає моє запрошення до Карлсруе, де ми вас будемо чекати. Meistens sind auch noch ganz viele. Там завжди дуже багато людей. Und auch das verbindet uns mit Vinica, die, wie auch auf der Briefmarke steht, ja eine Stadt der Ausgewogenheit ist. І це поєднує нас також з Вінницею, як це і зазначено на цій погаженій марці, символ нашого партнерства з Вінницею. Шановні друзі, на цьому наша сесія завершується.
Я всіх вас запрошую на сходи біля фонтану Мушлі, щоб ми зробили спільне фото разом з нашими друзями з Корцлує. І на 12.30 на попередження до меморіалу вшанування пам'яті всіх загиблих в російсько-українській. Дякую. Можете вас зустрітися.